Зазвичай, коли я починав кувати бацинети, я використовував приблизно таку кувалду. Тут 3 кг 300 г. Я чомусь завжди думав, що тут кілограм 4, але ось щойно зважив і виявилося, що 3300. Але я вважаю, що для початківців такої кувалди буде трошки забагато. Через те, що людина буде не тренована і суглоби можуть бути не готовими до таких навантажень, то краще, мабуть, починати з такого не треба. Ось кувалда або молоток 1,7 кг. І я, якщо чесно, помітив, що якщо просто витрачати трошки більше нагрівів і спокійно відпрацьовувати, поки матеріал м'який, то ефективність та результативність приблизно така сама, що цією кувалдою, що більш великою. Ось можна їх порівняти одна біля одної. 3300, 1,7. Зараз я буду робити бацинет. В принципі, такий класичний бацинет для кунцтгугеля. Це буде верхівка шолома, тут 2,5 мм 30 ХГСА. Теоретично руками я повинен вкластись, якщо буду робити руками, приблизно хвилин 45. Так що через 45 хвилин і побачимося. 15 хвилин. Вирішив трошки більше вам показати про те, як відбувається виколотка. Дивіться, ось тут у мене дві такі зони. Бачите, полусфери трошки виковані. Лобова частина шолому, щоб вам так було зрозуміліше. Ось. Лобова частина шолому та потилична частина шолому. Тут 3 нагріви і тут 3 нагріви, тобто 6. Пройшло 15 хвилин. Після цього будуть нагріви в цьому місці і потім в цьому. Тобто оця середня точка залишається неушкодженою до самого кінця роботи, до самого кінця витягування. Чому? Об'єм ось такий витягується, по суті, завдяки тому, що метал розтягується та становиться тонкішим. І я намагаюся зберегти майже рівномірну товщину по всій заготівці. Звичайно, біля країв вона буде така сама, як лист, тобто 2,5 мм. Тут буде трошки менше. Ось ця зона шолому, це якраз та зона, куди частіше за все прилітають удари. Тому її краще зберегти максимально товстою і не перетягнути, не зробити перетонченою. Ну, а тепер далі будемо купати. Ось це вже скільки? 25 хвилин роботи. І виколотка об'єму необхідного для цієї половинки вже завершена. Ось так воно виглядає. Бачите, четвертинка шолому, да, спереду. Ось так. Ой, як би це взяти так красиво. Зараз. Ось так воно виглядає, якщо ми бачимо шолом типу зверху. Бачите, воно таке приплюснуте. Шоломи вони не круглі, вони овальні зазвичай, як череп людини. Ось так це виглядає ззаду. І ось так це виглядає, типу, знизу. Мені здалося, що я, може, забагато в цьому місці вибив, зайвий нагрів зробив, зайвий раз. Може, навіть прийдеться потім трошки забивати, хоча не знаю. Подивимося. Пройшло 25 хвилин, це трошки довше, ніж я планував. Мабуть, тому що давно не робив такі речі і трошки балакаю з телефоном, ось я вам розказую. Зараз другу зроблю і подивимося, скільки часу вийде. Ось пройшло 55 хвилин і ось наша заготівочка. Бачимо, більш-менш симетрично, хоча можна ще пошукати деякі місця і повиправляти. Ось так воно виглядає. Тут нічого страшного, воно стягнеться, підігнеться. Ось ззаду вид. Одна половинка зараз дуже гаряча, бо тільки не робив. І ось зверху видно, що майже сходиться. Ці маленькі щілинки, руки трусяться. Ці маленькі щілинки ще допрацюються при рихтовці. Тобто, ось так воно вибивається руками приблизно за ось такий час. Хочу вам нагадати, що зараз на сайті intertool.ua
дуже багато знижок. Я ось зазвичай шукаю, коли у них знижки, і беру десяток от таких от рукавичок. Бачите, Intertool, вони м'якенькі, ця вже дуже стара, бачите, я вже її заносив. От. Це якраз, якщо я відковую, то я вдягаю таку рукавичку на ліву руку, а права рука у мене якраз гола. Я тримаю молоток голою рукою зазвичай. Хоча можна використовувати ось такі, вони одразу м'якенькі, тобто цю треба ще розношувати, це зварювальна така крага. Оці одразу зручні. От. Але вони для більш таких тонких робіт, або там, коли трошки холодно на вулиці, то ці вдягаєш і нормально. І нормальний хват на болгарку, і захист її трошки тепло, і не заважають, бо іноді буває, що ось такі треба розношувати там якийсь час. Так, ось їх сайт дуже зручно, що можна натиснути на акції, бачите, і тоді відкриються всі доступні акційні товари. Тобто можна знайти тут на 42% знижка, до речі, тут, бачите, залишилось 12 днів. На 43% 6 днів, відсотків, 43%. Потім 24 і так далі. До речі, можна ще такі брати з пупирками і вдягати зварювальну та одну таку на ліву руку, щоб вібрація від деталі, коли ви отримуєте лівою рукою, куєте бацинет, щоб вібрація була менше. Я, коли починав робити взагалі шоломи, то я вдягав дві рукавички. Ось така з пупирками і звичайна крага. Так, воно треба, щоб його розносило спочатку, да, щоб не було незручно. Але воно реально спасає. Угу. Так, ось тут є, типу, можна 60 пар одразу взяти, бачите, великим об'ємом. Ось така. Але я люблю коричневі, я не люблю червоні. Ну, ось червоні є, 139 гривень. Ну, бачите, без знижки. Вот. Але треба переглядати регулярно. Буває і знижки бувають. Ось цих зараз немає. Ну, ладно, почекаємо. Поки що почекаю. Так що рекомендую ознайомитись з переліком товарів на сайті intertool.ua. Регулярно тут пасусь і забираю те, що мені підходить. Посилання під відео. Так, зараз наступний день, 12:25. І я продовжую робити ось цей бацинет. Ось він стоїть. Також у мене є промальовка. Ось у мене промальований і дуже схожий бацинет. Прикладаємось. Ну, як бачите, майже як по малюнку. Ну, це тому, що я вже деяку кількість за своє життя бацинетів переробив, тому мені досить просто попадати одразу в необхідну форму. Ось шолом частково зварений. Це його вид зверху. Це його вид збоку. Ось така формочка. І вон, бачите, оця щілинка. Дивіться, оскільки тут у нас товщина 2,5, а ось ця частина взагалі не буде битися зброєю, тому що ця частина під забралом знаходиться. Тому ми можемо взяти молоток ось таким бойком. Ось бачите, молоток. І в нього такий, як фасонний, да? І коли ми будемо ось так набивати, матеріал розтягнеться ось так в сторони. Він стане, звичайно, тонкішим. Ну, не знаю, якщо тут 2,5, то може стане 2,2, наприклад. І сюди заїде, і ось сюди заїде. І навіть можна зробити, мабуть, і без нагріву. Ось зараз я спробую на холодно і покажу, що вийшло. Так, ось стягнув ось таким молотком. Бачите, зручно, що є ось так розвернутий бойок і одразу ось так. Він теж невеличкий, не знаю, кілограм може. Я тут клепав, не знаю, хвилини 2. Я поклепав спочатку оцим, а потім просто пригладив. Бачите, такі насічечки трохи видно. В общем-то, просто зарихтував оцим, де і все. Все, щілини немає великої. Тут приблизно щілина в міліметр, і навіть непогано для зварювання. Можна навіть в 1,5 мм залишати щілини, щоб дуже гарно пропікалося. І, бачите, трошечки навіть виходило сюди, щоб у нас не створилося ніякого зазору там.
карману або повітряної бульки, бо верхній шов зчищається. Ось так виглядає купол вже зварений і з зачищеним швом. І ось нижня деталь. Вона досить проста, майже не... Вона просто зігнута і все. Вона навіть не викована ні в яку сторону. Дуже часто ось ця частинка у бациків або у барбютів вигинається назад, але саме у цього типу бацинета цього не буде. Ось ця частинка перед приварюванням, вона не ідеально підігнана. Можна побачити, що тут перепади такі великі. Просто в момент прихвачування ви коригуєте і все воно буде тоді ідеально. Бо витрачати час на підгонку ідеально нижньої частини можна дуже довго, а можна зробити таку майже готову і в момент приварювання просто все порівняти. Це набагато швидше робиться, ефективніше. Так, зараз у нас 5 годин 5 хвилин і бацинет вже виглядає ось таким чином. Ось. Трошки спина у мене вийшла, звісно, з холмиком, хоча існує, не так мало бацинетів саме з такою формою, дійсно, є артефакти. Але ось цей, він получився ось у мене тільки таким. В принципі, не стоїть завдання зробити мега-реконструкцію, тому вже, мабуть, так і буде. Шолом ще гарячий, тільки завершив. Він ще не проварений всередині. Можливо, я проварю всередині вже тоді, коли повішу забральник. Для того, щоб я міг ще якісь місця дотягувати і коригувати. Бо коли я проварю вже всередині все, то в місцях зварювання я не зможу коригувати. Тому що всередині зварний шов залишається, він має форму холма, і щось порихтувати вже біля нього, це вже дуже складно. Тому краще цього не робити. А робити вже тоді, коли ви точно впевнені, що форма саме така, як треба. Ось, давайте глянемо, як воно всередині виглядає. Ось шолом перевернутий. Всередині заварити це приблизно, мабуть, хвилин 30. От, бачите, ось там і ось цю бокову частинку. Може годину, тому що ви будете проварювати і щось підчищати. Можливо, година вийде на це все діло. І ось тоді ми можемо констатувати факт, що шолом... Ось такий бацинет можна зробити за скільки? Зараз 5 годин, плюс година ще, буде 6. Тобто сьогодні я попрацював 6 годин, вчора годину. Тобто 7 годин роботи. В принципі, це непогано. Можна собі закладати навіть 8 годин роботи. Мало ли, може щось піде не так, може якісь там нюанси, але по суті купол за день такою технологією, я вважаю, що треба робити. Тут рихтовка була ручна, тобто я не використовував станок спеціальний, рихтувалку. Порихтував все руками, витягнув все руками. Молотки, які я молотки використовував. Так, ось основні молотки, якими я працював. Цим я і виковував, тобто надавав опуклість, а також рихтував. Рихтував я на ковадлі зсередини, а також на ось такій лапі з шариком. Бачите, дуже таке моцне воно. Зверху, коли я рихтував, то я брав ось такий молоточок. Він менший, не знаю, може пів кіло. Да? Цей у нас 1,7, цей менший. Раза в 2, мабуть. Щось дотягувати, розплескувати в сторони матеріал, ось таким фасонним молотком можна. Дуже прикольно. Вирішує багато... в общем, там, де ви витратили би дуже багато часу, воно спасає. Тобто, підтягнути, закрити щілини трошечки, воно якраз саме те. Трошки розігнали матеріал, затягнули, зварили, все.
питань немає. Робиться елементарно. Раніше я коли до цього не додумався, я там заварював, там такі от дірки, наприклад, сантиметрові, там напаював зваркою. Ну це все таке, фігня все. От. Із нового, що у мене тут зараз є, ну, ось я підготував брелочки для патронів, там трохи роздав. От. До речі, хотів подарувати оці набори для патронів, але вони виявили бажання або таку ідею виказали, що краще давайте ви, мабуть, ці наборчики подарите дітям військовослужбовців України. Я якби теж тільки за, тому, мабуть, зроблю якесь оголошення, що ось є 2 набори, які ми відправимо безкоштовно дітям. Так. Ще я доробив, нарешті я вже доробив, підшив і підшоломник. Бачите, тут багато ручної роботи було. От. Декілька разів перероблював. Так, трошки руки грязні, брудні. Він ще розібраний зараз, я якраз забральник зняв з армету, який я якраз робив останній на відео. А ще я зрозумів, що коли його зробив відео, я забув зробити латунування. От. Ну ось я зараз зробив. От вже поза кадром, можна сказати так. Це, до речі, поки що останнє відео, яке я виклав на основні канали. Як бачите, прямо зараз я роблю інший бацинет, звичайний. Це буде бацинет з хунцвугелем. Мені здається, що він нудний. Нудний і для мене, і для глядачів. Тому я вирішив, нарешті, як я казав вже, да, мабуть, я розгрів свій час. Якщо я не помиляюсь, цей шолом якраз останнє, що мені треба зробити по моєму замовленню. І наступне, що я буду робити, це фентезі шолом, який обирають патрони. Я надав 3 варіанти шоломів, які я би хотів зробити. Я всі хотів їх би зробити, да? У мене багато є ідей, але я вирішив почати з цих шоломів. І патрони якраз зараз голосують. Правильно? По-українськи голосування ж, да? От. Голосують і обирають, який саме шолом я буду робити. Всі інші, всі, хто не на патроні, не будуть знати, який саме це шолом. От, буде така трошки інтрига. Так що можете намагатись вгадати, але ви всі інші, ті, хто не на патроні, узнають про це вже із самим відео. Можливо, так навіть буде цікавіше. От. Бацинет, який я зараз роблю, я в такому ж лайв-форматі так і зроблю. Зроблю там і хунцвугель. Це відео без заморочок, в принципі, основні якісь моменти, які можна розказати по виготовленню шолому, я розкажу в такому лайтовому форматі, на лайв-каналі. Да? Але це не буде повноцінне, гарне відео, де вже я там і тексти пишу, і сценарій роблю, і знімаю там. От, я якраз захотів пошвидше це зробити, цю просту роботу, і вже почати щось реально класне, цікаве, де можна вже розвернутися і якось реалізуватись. От. Так що такі у мене новини. Всім дякую за перегляди, всім пока.